продовжуємо інформувати вас про останні події міста та області. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Чернявська. Доброго ранку! Стали відомими питання, які розглянуть на 39-й сесії Миколаївської міської ради 7-го скликання. У порядку денному і пункт про виділення коштів для встановлення індивідуальних приборів обліку електроенергії у квартирах, що належать комунальному підприємству «Гуртожиток». Нагадаємо, 4 червня мешканці будинків номер 9, 11, 13 та 15 на вулиці Курортній перекрили рух автотранспорту. Люди заблокували проїжджу частину на вулиці Карпенка. Протестуючі вимагали увімкнення електроенергії в будинках, де її відключили начебто за несплату. Пізно увечері 4 червня двоє матросів 36-ї окремої бригади морської піхоти начебто побили 70-річного чергового на волонтерському посту при залізничному вокзалі в Миколаєві. Про це в групі «Волонтерський пост Миколаїв ЖД» у Фейсбук написала волонтерка Ірина Абрамова. Наші журналісти зустрілись із волонтером, який чергував на вокзалі, щоб дізнатись про інцидент. Олександр погодився на зустріч біля поліклініки, де проходив процедури та робив рентген. Обличчя чоловік просив не знімати, воно пошкоджене. 70-річний Олександр – колишній військовослужбовець. Від 2014 року брав участь в антитерористичній операції у складі добровольчих підрозділів. Тепер час від часу допомагає у чергуваннях на волонтерському посту. Я всім запропонував, може хтось перекусити хоче, щось таке. Вони зайняті своїм п'яними цими розмовами, не звернули увагу. А той боєць, третій, четвертий, щоб не був з їх компанії, він погодився, говорить, я не відмовлюся. Я йому розігрів там те, що дівчата приготували в день. Себе положив у тарілку того ж самого, тих же самих макарон, що бойцю. Ну і сів перекусити. І от тут почалось, що ми там воюємо на фронті, а ти тут жреш. От, і всякі нецензурні лайки. Вони з самого початку вели себе неадекватно. Підійшов к групі і почав спокійно розмовляти, що хлопці, ви не доводите до конфлікту все. Один з них, той афганець, хватає чайник і стукає в обличчя. От. А потім вже і всі втрьох. Там вже пішли то, що було під рукою зі стола, і руки, і ноги, і так далі. На місце події прибула поліція. Слідчими Інгульського відділу поліції розпочато відразу два кримінальних провадження за зверненнями обох із сторін конфлікту. За частиною першої статті 125 Кримінального кодексу України умисне легке тілесне ушкодження, що передбачає покарання від накладення штрафу до виправних робіт. Наразі встановлюються всі обставини події та всі учасники конфлікту. Триває слідство. Ми звернулись за коментарем щодо події до прес-служби 36-ї окремої бригади морської піхоти та до заступника командира частини Ростислава Ломтєва. Єдиний коментар – це звернення командування бригади на сторінці у Фейсбук. Командування бригади вживає та буде вживати всіх вичерпних заходів з метою недопущення правопорушення іншими військовослужбовцями. Таким воякам не місце в Збройних силах. Правопорушники понесуть весь тягар відповідальності відповідно до чинного законодавства. В рамках дисциплінарного впливу командиром частини на правопорушників накладено стягнення, звільнення з військової служби за службовою невідповідністю, яке реалізується найближчим часом. Валентина Гурова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. На цьому ми завершуємо ранковий інформаційний блок телевізійних новин Миколаївщини. Зустрінемось з вами вже по обіді о 13:30. Гарного вам дня!